спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати? Смокчи «Трахісан». Прокидайтеся з телекомпанією «Ера». Новини спорту на часі. Доброго ранку. У футбольному чемпіонаті України запорізький «Металург» провів, можливо, останній матч у своїй історії. Запорізьці, у яких проблеми з фінансуванням, легко програли Донецькому «Олімпіку». А наша «Євро-4» у 10-му турі розбила суперників. Забила на 4-х 11 голів, не пропустивши жодного. Не дивно, що на горі таблиці рай для букмекерів. Попереду усі 4 фаворити – «Динамо», «Шахтар», «Дніпро» та «Зоря». В українській сім'ї чемпіонів світу з боксу поповнення. До Володимира Кличка та Василя Ломаченка приєднався Віктор Постол. Ще до бою, який відбувся у Каліфорнії, мало хто вірив у перемогу українця у поєдинку проти Лукаса Мартіна Матіси. Аргентинський майстер нокаутів, на думку спеціалістів, мав усі шанси достроково побити Постола. Утім, вийшло все із точністю до навпаки. У 10-му раунді українець нокаутував аргентинця, поставивши суперника на коліна. Як заявив після бою Віктор, не дарма у мене прізвисько «Айсмен», я тримаю удари. А потім уже щасливий чемпіон сам став на коліна від щастя. Помолився за своїх рідних і за Україну, який і присвятив перемогу. Гандбол залишається одним з небагатьох видів спорту, де Україна регулярно входить до елітарного європейського клубу Ліги чемпіонів. Усе завдяки Запоріжжю. Цього разу запорізькі козаки під Києвом терли носа датським вікінгам. У третьому турі групи D запорізький «Мотор» провів ключову гру. У броварах запорожці приймали лідера групи данський «Скєрн». Втім, команді Степанця вдалося переламати переможну ходу датчан. Напередодні гри наш коуч говорив, що під великим сумнівом вихід через травми двох лідерів – Бурки та литовця Малашинскаса. Чи то були тактичні хитрощі, чи лікарі зробили диво, але обидва вийшли на майданчик і на двох забили 14 голів. «Мотор» не залишив датчанам шансів, перемігши 31-26. Мы завелись в защиты, мы играли более жестче, в нападении играли доверного, не передерживали мяч, сыграли более надежно. То есть мы исправили прошлые ошибки, на эту игру уже выходили только на победу. И с этой задачей мы справились, как видите. Бровари стають фартовими для «Мотору», а цього разу арена була переповнена. Поки після трьох турів лідирують «Мотор», «Скєрн» та македонський «Металург», які всі мають по 4 очки. В плей-офф виходять лише дві кращі команди. На клубному чемпіонаті світу з художньої гімнастики у Токіо блискуче виступає школа Дерюгіних. Учора наші гравці стали в Японії другими у команді, пропустивши вперед тільки російський «Газпром», але випередивши сильне білоруське «Динамо». Також Анна Різадінова виграла срібло у багатоборстві, підпираючись усе ближче до конкурентів із Росії. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан». У чемпіонаті України з хокею столичний «Дженералс», який зібрав під свої знамена розсип зірок вітчизняного хокею, продовжує переможну ходу. У черговому турі зустрілися найкращі команди Києва та Харкова – двох центрів хокею ще з радянських часів. Цього разу Харків капітулював. Генерали розгромили клубу «Вітязь» в обох матчах – 5-0 та 7-1. А центральне протистояння туру відбулося у Кременчузі. Минулорічний фіналіст чемпіонату дав бій потужному Донбасу і в одній грі здолав донеччан. Інтрига у лізі починає закручуватися. Одразу три команди очолюють таблицю – Донбас та Київський «Рапід» і «Дженералс». Поки його однолітки грають у піжмурки, машинки чи бігають на дитячих майданчиках, Макар дивиться «Формулу-1» і змагається у швидкості на гоночному треку. У Києві журналістам представили диво хлопчика. Пілот «Формули» Міхаель Шумахер, який теж починав з картингу, свою першу ліцензію гонщика отримав у 12 років. А от юний одесит Макар Железнюк перевершив легенду і зробив це у 4. На столичному картодромі «Чайка» зафіксували нове досягнення Книги рекордів України – наймолодший картингіст країни. Для Макара машинка вже давно стала не лише іграшкою. Сівши за кермо дитячого електромобіля у 2,5 роки, хлопчик вже через рік розганявся на картинговій трасі до 40 кілометрів на годину. Лайча, катача, і що й гуча, чи не машину вміє. Куча-куча. Я ніколи не побіждав, ніколи. Я самий медленний. А ти хочеш побідити? Так. Цьогоріч хлопчик вже неодноразово брав участь в етапах чемпіонату України з картингу у класі мікро для тих, кому від 4 до 7 років.
Сейчас в чемпионате Украины вот мы сейчас занимаем 6-ю позицию из 12 участников. С учетом того, что все участники от 6 до 7 лет в основном. И он самый маленький, поэтому немножко сложно, конечно. О чемпионстве сегодня речь идти не может, но мы очень надеемся на следующий год. Спонсор показу – торгівельна марка «Трахісан». Боляче ковтати – смокчи «Трахісан».